На першому військовому радіо «Армія ФМ» підбили підсумки конкурсу-челенджу. Умови були абсолютно легкі. Знайти нашу наліпку, яку ми розклеїли по всьому Києву з «Армією ФМ», сфотографуватися з нею, виставити собі в соцмережі або надіслати нам. Наші ведучі зазвичай проводять усілякі активності з залученням людей телефоном. Але минулого тижня нами було вирішено провести конкурс трохи іншого формату для того, щоб побачити наших слухачів вживу і надихнутися їхнім позитивом. Учасників конкурсу запросили до студії, щоб показати, як працює їхнє улюблене радіо і нагородити пам'ятними призами з мерчем «Армії ФМ». Євгенія Гордієнко, Олексій Бобовніков, «Військове телебачення».